И тут дальше идет серия «Украинский зетим», сам капитул «Коничек». Люди и машины. Люди и авто. Я письменник. Я сам списыватель. Я письменник. Це мій улюблений театр. Тут є моє улюблене дивадло. Мам рад дивадло. Є. Люблю. Теа. Вона моя улюблена письменниця. Вона є моя улюблена списувателька. Я люблю театр. Мам рад дивадло. Я люблю театр. Люди люблять машини. Люди мають раді авто. Вона письменниця. Вона є списувателька. Вона письменниця. Ви письменниця. Ви є списувателька. Маєте раді дивадло? Ви любите театр. Три авто, три машини. Письменник любить писати. Списуватель рад пише. Письменник любить писати. Он є мой улюблений списуватель. Він мій улюблений письменник. Вона є моя улюблена списувателька. Вона моя улюблена письменниця. Він мій улюблений письменник. Он є мій улюблений списуватель. Він мій улюблений письменник. Три авто. Три машини. Люди мають раді авто. Люди люблять машини. Перфектно.